Добрий вечора, шановні українці, добрий вечора, шановні глядачі. з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Пам'ятайте, депутат Верховної Ради, заступник комітету по обороні розвідці пані Мар'яна Безугла запитала залужно: а що далі? Начебто ж. У генерала Залужно немає плану, він не доложив Верховній Раді план. Мар'яні беззуглі не доложив, і піднявся дикий шум, як Мар'яна Безугла посміла запитати генерала Залужного? І такий на неї вилився негатив зі сторони всіх українців, що вже її з Комітету Верховної Ради по обороні, де вона замом і розвідці виперти хочуть. А я от тут, тут подумав і. Все-таки ж, ви знаєте, а Мар'яна Безугла була права. Чому? Поясню: от е генерал Залужний зараз хоче мобілізувати 500 тисяч чоловік, і на вулицях просять пройти в ТЦК, в буси тих же самих робітників, робітників і селян, доловлюють їх до останнього. Тому що депутати, чиновники, силовики приближені влади йти не хочуть, і їхні синки. Значить, питання, а що далі? От Мар'яна Безугла точно ж запитала, а що далі, генерал Залужний? І я запитую, а що далі? Пояснюю далі, чому. Коли запитали генерала Марченко, мобілізація 500 тисяч потрібна? Чоловік він сказав так. Тому що тих добровольців, які пішли на війну, уже немає. Пряма річ генерала Марченко, що ж виходить людей? Які пішли на війну добровільно 24 лютого 2023 року, коли штурмували воєнкомати. Немає взагалі, так? Вони що, загинули? Тому і я запитую пана генерала Валерія Залужного: добре, мобілізують 500 тисяч чоловік, догребуть останніх робітників селян, положить їх за рік, положить їх. Убитими раненими безвісти пропавшими. А що далі? Що далі? У Росії 140 мільйонів населення, у нас КОП-15 залишилось і тікають кожен день через кордони натопами? Що далі? Шановний генерал Валерій Залужно, поясніть, будь ласка, якщо помирати, то треба знати. Що далі? З вами український історик та журналіст Єрошвець. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей. Дякую.